Символічно, що саме 14 червня перший заступник голови моніторингової місії ОБСЄ завітав до Дніпра. Останні події на Сході Олександр Хух обговорив із журналісткою 9 каналу. Наразі представники ОБСЄ розміщені у 15 локаціях по обидва боки фронту. Штаб моніторингової місії на Сході налічує 600 спостерігачів. На передовій встановлені 13 відеокамер, також в арсеналі міні-безпілотники та безпілотники дальньої дії. Щодня ситуацію в динаміці відстежують 90 патрулів. Уночі нагляд ведуть зі стаціонарних пунктів. Результати спостережень трьома мовами щодоби викладають у звітах на сайті ОБСЄ. Пан Олександр каже, конфлікт не вщухає і потерпають від цього звичайні громадяни. Торік місія зафіксувала 490 цивільних жертв. З початку 2018-го їхній список поповнили ще 130. Травень місяць був дуже складним, оскільки ми зафіксували рекордні показники порушень режиму припинення вогню. Підтвердили вже інформацію про 44 жертви серед цивільного населення, серед них 11 загиблих та 33 поранених. Але все ще ми перебуваємо на етапі підтвердження інших жертв. Сторони мають відвести важке озброєння, маю на увазі танки, міномети та артилерію, за межі дальності стрільби. Також сторони мають розвести свої позиції, сили та засоби у тих місцях, де їхні позиції занадто близько одна до одної. І третє – розпочати роботи з розмінування.